любишь целовать кожаных фламинго. Ты, сука, велюровый дракоша! Мразь, если ты мужчина, выйди сюда один на один со мной! Выйди, сука! Анафем! Кадри закритого засідання суду. У скляній клітці бійці роти торнадо зі своїм командиром. Їх винять у вбивствах, зґвалтуваннях, кіднепінгу, розбої і пограбуваннях. Нецензурна лайка і погрози у бік суддів та прокурорів. Останні на засідання приходять із відкритими парасольками захищатися від сечофекального дощу. Не буде гадрюка! Обливали прокурорів та зал суду і склад суду обливали рідиною із запахом сечі, рідиною бурого кольору з ярко вираженим запахом випорожнень фекалій. Також були висловлені погрози, які містять ненормативну лексику. Так минає чи не кожне судове слухання у справі торнадівців. Вони вдаються до усіх методів, аби заглушити слова зґвалтованої дівчини, яка свідчить в онлайн-конференції. Шлюха! Шлюха і проститутка! Нема справедливого суду! Ти мразь! Орден покажи! Радуйся, бачиш, що ти зі мною зробив. Я був нормальною людиною, а тепер я вийду. Вийду по-любому, чуєш? Нікой друг буду Ти будеш страдати, сука! Ти будеш гореть по дому, Адвокати торнадівців заперечують, що ті ж бурлялися фекаліями. Мовляв, вони хотіли лише достукатися до Феміди. Про наміри допиту потерпілої по відеозв'язку узагалі не знали, а факти надані прес-службою суду. Підробка. Зеленки не было. Не было ничего этого. Ну что вы такое говорите? Давайте, пусть будет открытое заседание. Тогда будет все нормально. Тогда не будет просто оснований вот так вот обвинять людей, что они там то бросают, парням не поставили микрофон. Они ничего не слышали. Они не слышали даже адвокатов. Они не слышали судей. Они начали возмущаться, кричать и так далее. То есть в итоге они в такой способ попытались достучаться до суда. Під час екстремального засідання не менш гаряче із надвору з революційними декораціями та реквізитом шоу довкола Оболонського суду. Шини, мішки з мукою, каміння, сльозогінний газ, фаєри і димові шашки – усе валиться у бік правоохоронців та нацгвардійців. Саме так активісти прийшли підтримати торнадівців. Очолює розгнівану стихійну армію нардеп і колишній комбат Донбасу. Усі пристрасті задля того, аби бійцям-патріотам дозволили захищатися. Кілька десятків молодиків з символікою торнадо, батальйонів Айдар та Донбас блокують будівлю суду. Хочуть, аби засідання було прилюдним. Я подумав, нефіг їм балуватися, давайте пусть вони відкривають справу. Пусть приходить туди преса. Якщо торнадовці дійсно там кого-то насилували і віджимали, вся країна пусть видить, пройдемо, плюнемо в лицо. Однак плювки здебільшого летять у силовиків. Надвечір образи переростають у бійки. У хід ідуть палиці та сльозогінний газ. На підмогу прибуває підкріплення парламентаріїв. Тут як тут депутати-радикали, у свіжій біографії котрих не одна кримінальна справа. Можливо, саме це і посприяло швидкому угамуванню збудженої зграї. Ми зараз зробимо все, щоб зайти до суду, побачити хлопців і будемо разом приймати рішення, що робити далі. Ще гарячіше уночі, коли бійців виводять з будівлі суду. Активісти намагаються блокувати автобус. Відтак засідання переносять на другий день. Утім, лава підсудних порожня. У пенітенціарній службі пояснюють, не змогли доставити торнадівців з технічних причин. Мовляв, вести їх нікому, бо напередодні під час сутичок постраждали майже 30 силовиків, 12 поліцейських і 15 військових.
Працівники поліції повідомили нам, що вони наразі не мають змоги доставити обвинувачених до зали судового засідання. У зв'язку з цим, за участю адвокатів, за участю прокурорів та за участю складу суду, судове засідання відкладено до 9 серпня 2016 року об 11 годині 30 хвилин. Судове засідання, згідно законодавства, буде проводитися в закритому режимі. Закритий режим і без участі комбата та одного з його підлеглих через систематичне порушення порядку у залі. Історія з розформованою ротою патрульної служби міліції тягнеться вже більше року. Торнадівців обвинувачують у тяжких та особливо тяжких злочинах. На лаві підсудних 12 бійців. Починалася справа як кримінальна, а трансформувалася чомусь у політичну. І на тлі сутичок із людьми у камуфляжі, яких захищають нардепи, вже ніхто і не згадує про убивства і зґвалтування. Тяжкі злочини проти особистості з катуваннями, з приниженням людської гідності, з вчиненням сексуального насильства над одностатевими до чоловіків людьми – це не є боротьба з корупцією. Одного дня привезли мужчину, мені неізвісного. Вот. Ну, почали питати його. Маджахет, бізон, вот. Били электрошокерами. Руслан Онищенко приказал засунуть в рот и в анус Юрченко половой член. Там был генератор, в нем как бы вращали ручку и оголенными проводами подключали к разным частям тела, к мошонке, к ногам. Не згадують і про викрадення людей, і про тортури у полоні, і про вкрадене майно. І починає від машин. Був Хаммер 3, вони його забрали у паренька, і цей пареньок повисів 3 дні в Шахтерській. Ми під Маріуполем стояли на цепі. Потім я його не бачив. Хаммер став машиною батальйону Шахтер. А этот паренек пропал без вести. Хотя он был украинец, он говорил, просился, чтобы его не убивали. Они одели мешок мне на голову. В машине еще двое сзади кто-то сидел, я не видел. Кинули меня в багажник. И мы часа три, была зима, приехали в Приволье. Опустили меня в подвал. Не помню точно сколько времени. Час-два прошло, приехал Онищенко. Типа обрадовался, что привезли меня, раздели меня наголо, расперли, что жабу за руки, за ноги. Он взял лыжную палку и нанес не менее 30 ударов по ногам и гениталиям. Потом он даже устал махать этой палкой, сказал, кто хочет следующий, тут по голове, по телу. Они меня потом посадили в стакан там. Была зима, было очень холодно от боли. Не хотелось жить. Удушение было. Потом было ребра. Он на мне как вроде бы тренировался. Ребра давил на ребра до треска, до потери сознания. Давил вот в эти вот точки, в уши. Вирвав мені нос ось здесь. Все, понятно, за 2 роки то вже нічого не видно. Поки що у тривалого і призабутого процесу над бійцями катами розв'язки немає. Навіть попри докази, вироку не видно. Видно лише, що у справі з'явилася велика політика. І для чого вона штурмує суди, лишається здогадуватися. Чи то іміджева броня від кримінальних переслідувань, чи то свіже шоу напередодні нового політсезону. Шоу, що розбурхає в українському суспільстві, куди потужніше торнадо.